Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування, так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення, тобто електронне посвідчення. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій, і як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію, номер, дані водія, число, місяць, рік народження. Тобто це абсолютно всі ті дані, які потрібні поліцейському для того, щоб підтвердити, що у водія є відповідні посвідчення водія відповідної категорії.